25 липня о 17:00 на мосту на в'їзді в місто Славутич зустрічав загиблого воїна-захисника України Олексія Рубанова. А наступного дня, у 133-й день війни, у храмі на честь ікони Божої Матері «Неустанна поміч» славутичани в останній путь проводжали Олексія Рубанова, який загинув у бою з російськими окупантами. Віддати останню шану герою прийшли рідні, друзі, колеги, бойові побратими та мешканці міста. За упокій душі усопшу раба Божого, воїна Олексія, і щоб проститись йому всякому прогрішенню вольному і невольному. Оселив душу, я неправедній спочиваю. Господи, помилуй. Мирі Господу, помолімся. Господи, помилуй. За раба Божого воїна Олексія і за блажений спокій, Господу, помолімся. Господи, помилуй. Щоб простилось йому всяке прогрішення вольне і невольне, Господу помолімся. Господи, помилуй. Щоб він був прилічний до Авраама, Ісака і Якова, Господу помолімся. Господи, помилуй. Щоб оселити душу в Україні живих, у місті світлому, де святі і праведні спочивають, Господу помолімся. Господи, помилуй. Блаженні непорочні потішувані в законі Господні. Упокой, Господи, душу раба Твого. Блаженні, що збирають свідчення, всім серцем шукають Його. Упокой, Господи, душу раба Твого. Добрий для мене закон, устрійши тисячі золота і срібла. Упокой, Господи, душу раба Твого. Руки Твої створили мене і збудували мене. Упокой, Господи, душу раба Твого. О, якщо б закон Твій не був моїм поученням, тоді зайну я в смиренні моїм. Повік не за
забуду ставі твої, бо в них оживив ти мене. Воїни, захисники, міська влада, жителі нашого міста, славутичани, а також ті, хто сьогодні прийшов сюди, щоб в ту останню дорогу, в ту останню мандрівку відправити воїна Олексія. Сьогодні, вдивляючись у цю домовину, де лежить оцей новітній герой України, цей молодий чоловік, цей воїн, який віддав своє життя і поставив його на престол батьківщини, бо не міг по-іншому. Віддав, бо любив своїх рідних і близьких більше, ніж себе. Любив свою землю більше, ніж себе. І не жаліючи свого життя, він став на захист своєї родини, своїх рідних, близьких. Він став на захист своїх друзів. Він став на захист нашого міста Славутича. Він став на захист нашої землі. Нам чужого не треба. Ми хочемо жити на своїй вільній, незалежній, свобідній землі. І так хотів Олексій. Тому у певний час, коли загроза стала для нашої землі, він вдів військову форму, взяв до рук зброю і пішов захищати свою землю. Він, як і інші наші відважні сьогодні воїни-захисники, які, не жаліючи свого життя, які, не жаліючи цього найдорожчого, що мають, йдуть і захищають, бо не можуть по-іншому. Бо люблять кожного із нас, починаючи від своєї родини, більше, ніж себе. І ця любов, ця велика Божа чеснота, про яку дуже часто описує Євангеліє, про яку казав Христос, бо пригадуємо собі ті Божі чесноти, віру і надію. Але каже Євангеліє, що найбільша із них є любов. І ми сьогодні молимось за упокій його душі. Ми сьогодні пам'ятаємо і будемо пам'ятати, і будуть пам'ятати наші діти, наші наступники, яка велика ціна цієї боротьби. Але будьмо певні, що ця боротьба, яка сьогодні триває, це є боротьба до нашої перемоги. І не може бути по-іншому. Бо за нами є правда, бо з нами Бог. На превеликий жаль, маємо ще один день жалоби в Славутичі. Загинув славутичанин, вірний обов'язку захисника своєї вітчизни, мужній воїн Олексій. Олексій не міг залишитись осторонь тієї страшної біди, яку принесли рашистські нелюди на нашу землю. Він взяв без вагань до рук зброї, став на захист своєї родини, своєї рідної землі, рідного міста, рідної держави. Взяв до рук зброю, щоб боротися. Боротися, перемогти, повернути до України мир. Він хотів, щоб на обличчя людей повернулись посмішки, щастя і добробут в кожну родину, в кожну домівку. На превеликий жаль, він загинув. Він віддав ради цього своє життя.
І сьогодні від такої втрати боляче рідним, боляче всім нам. Ми дуже страждаємо. Страждаємо, але від цього не зменшується рішучість нашої боротьби. Не зменшується віра в перемогу. Ми обов'язково переможемо і повинні для цього робити все, щоб перемогти. Славна і вічна пам'ять Олексієві і наші щирі співчуття всій родині. І душу, що лине до тебе, у царстві своїм пом'яни, і сльози окроплять дорогу, посрідню дорогу твою. Тебе в небуття.